Дорогой папа, ты в прекрасном возрасте. Годы, как всегда, проходят быстро, и ты знаешь, что годы проходят быстро. Твой день рождения прекрасен, как всегда, он прекрасен, потому что тебе хорошо, потому что вы все вместе, потому что это момент аллергии. Много теплых поздравлений с днем рождения папе, привет от меня, от брата и от мамы. Еще раз с днем рождения, папа. 親愛なるお父さん、あなたは素晴らしい年齢ですね。いつものように月日が経つのは早いし、月日が経つのが早いことはあなたも知っているでしょう。あなたの誕生日はいつものように美しいです。それはあなたが気分が良いから、みんなが一緒にいるから、アレルギーの瞬間だからです。お父さん、お誕生日おめでとうございます。私、弟、そして母からたくさんの温かい願いを込めて、改めてお父さんお誕生日おめでとう。最亲爱的爸爸，您正处于美丽的年纪，岁月一如既往地过得很快，您也知道岁月过得很快。你的生日一如既往的美丽，它美丽是因为你感觉良好，因为你们在一起，因为这是一个过敏的时刻。来自我的兄弟和我的母亲的许多热烈的祝愿，祝爸爸生日快乐！再次祝爸爸生日快乐！ Дорогий тату, ти в прекрасному віці, роки, як завжди, швидко минають, і ти знаєш, що роки швидко минають. Твій день народження, як завжди, прекрасний, він прекрасний, тому що тобі добре, тому що ви всі разом, тому що це момент алергії. Багато теплих побажань татові з днем народження, привітання від мене, від брата і від мами. З днем народження ще раз, тато. Скъпи татко, ти си в прекрасна възраст, годините минават бързо, както винаги, и знаеш, че годините минават бързо. Твоят рожден ден е красив, както винаги. Красив е, защото се чувстваш добре, защото всички сте заедно, защото е момент на алергия. Много топли пожелания за честит рожден ден на татко, поздрави от мен, от брат ми и от майка ми. Честит рожден ден отново, татко!